Марк Твен Пригоди Тома Сойера Розділ шостий Том знайомиться з Беккі в понеділок уранці Том Сойер почував себе дуже нещасним. Так завжди бувало з ним у понеділок. Бо з цього дня починався тиждень нових страждань у школі. Він навіть шкодував, що вчора було свято. Бо після волі повертатись у рабство ще важче. Том лежав і думав раптом йому спало на думку, що добре було б захворіти тоді він залишиться вдома і не піде до школи. Це був деякий вихід. А справді чи не можна захворіти? Він уважно оглянув себе ніде нічого не боліло, обмацав себе ще раз. Цього разу йому здалося, що в нього починається легенький біль у животі. І він зрадів, сподіваючись, що біль збільшиться. Але навпаки, живіт незабаром зовсім перестав боліти. Том знову почав міркувати і раптом виявив, що у нього хитається зуб. Це було до речі, він уже збирався застогнати, але вчасно збагнув, що коли скаже про зуб, то тітка просто вирве йому зуба. А це дуже боляче. Тому він надумав залишити зуб про запас. І пошукати чогось іншого. Деякий час Том нічого не міг винайти. Потім пригадав, як лікар розповідав про якусь хворобу, що уклала пацієнта в ліжку на три тижні і загрожувала йому втратою пальця. Хлопець похавцем вийняв ногу з під ковдри і почав досліджувати хворий палець. Але він не знав, які ознаки цієї хвороби, принаймні спробувати можна. Він заходився стогнати з великим натхненням. Сід не прокидався, Том застогнав голосніше, і йому здалося, що палець у нього справді болить. Сід не відгукувався, Том навіть задихався від зусиль. Він перепочив трохи, набрав повітря в легені, а потім видихнув цілий ряд чудових болісних зойків. Сід так само хропів. Том розгнівався, він вигукнув Сіде, сіде! і потрусив брата за плече. Це дало деякі наслідки. І Том знову застогнав. Сід позіхнув, потягнувся, підвівся на лікті, засопів і витріщився на Тома. А той собі стогнав. Сід гукнув Томе, чуєш, Томе, ніякої відповіді. Чуєш, Томе, Томе, що сталося, Томе? І сід схопився за брата, тривожно дивлячись йому в лице. Том простогнав: Ой, не треба Сід, Не чіпай мене. То що ж сталося, Томе? Я піду покличу тітоньку. Ні, не треба. Це менеться, мабуть. Не клич нікого. Але треба покликати, та не стогниш так, Томе, це жахливо. Давно це з тобою. Кілька годин. Ох. Ой, не змикай мене так, сіде. Ти мене вб'єш. Томе, чого ти мене нараніш не збудив? Ой, Томе, не треба. В мене мороз по шкірі йде, коли ти кричиш. Томе, що сталося? Я все тобі прощаю, сіде. Стогін, все, що ти мені зробив, коли мене не буде серед живих. Ой, Томе, невже ти вмираєш? Не треба, Томе. О, не треба. Може? Я прощаю всім, сіде. Стогін, так їм і скажи, сіде, мою раму од віконця і моє однооке кошеня, віддай тій дівчині, що недавно приїхала до містечка, і скажи їй. Але сід уже схопив одяг і вибіг за двері. Тон тепер справді страждав. Так чудово працювала його фантазія, і зойки його лунали цілком природно. Сід мчав сходами вниз і кричав Ой, тітко Полі, ідіть швидше, наш Том умирає. Умирає? Так, так. Чому ж ви не йдете? Ідіть мерщій. Дураниці, не вірю. А проте вона щодуху помчала нагору. Сід і мері за нею. Обличчя в неї зовсім зблідло і губи тремтіли. Добігши до Томового ліжка, вона ледве могла вимовити: Томе, Томе, що з тобою? Ох, тітко, я. Що з тобою, дитинко? Ох, тітко, в мене гангрена на пальці. Старенька впала на стілець і заплакала. Від цього їй полегшало, і вона сказала: «Том, як ти мене налякав, а тепер покинь ці дурниці і щоб більше не було цього. Зойки припинилися, і палець миттю перестав боліти. Хлопець відчував, що пошився в дурні і почав пояснювати. Тітко Полі, мені здавалося, що палець у мене зовсім змертвів, бо він так болів, що я навіть забув про зуб. Про зуб? Невже? А що ж таке з твоїм зубом? Один зуб у мене хитається і страшенно болить. Ну, годі, годі, тільки без вереску, Открий на рота. Справді, зуб у тебе хитається, але від цього не помреш. Мері, принеси мені шовкову нитку і гарячу головешку з кухні, Том сказав. Ой, тітонько, тільки не виривайте, не треба. Він більше не болить. Щоб я з цього місця не зійшов, коли він хоч трошечки болить. Не треба, тітко, я вже не хочу сидіти вдома, я піду до школи. Ох, то ось воно що. Так увесь цей гармидер ти вчинив, аби залишитися вдома і піти ловити рибу. Томе, Томе, я так тебе люблю, а ти ніби навмисне своєю поведінкою надриваєш моє старе серце. Тим часом зуболікарські інструменти були готові. Тітка Полі зробила петлю на кінці нитки, наділа її на хворий зуб і міцно затягла, а другий кінець прив'язала до ліжка. Потім схопила палаючу головешку і ткнула її майже в обличчя хлопцеві. Мить. І зуб повиснув на нитці, прив'язаній до ліжка. Але за всі нещастя люди мають нагороду. Коли Том, поснідавши, прийшов до школи, всі хлопці заздрили йому, бо в нього тепер була така дірка у верхньому ряді зубів, що він міг плювати зовсім новим, чудовим способом. Коли нього зібралася ціла юрба зацікавлених цим видовищем хлопців. Один хлопець, який урізав собі палець і досі був центром уваги й пошани, Тепер раптом опинився без жодного прихильника, і слава його згасла. Він був цим дуже засмучений і сказав з удаваним презирством, що кожен може плюватися як Том Соєр. Але інший хлопець відповів на це нахвалялася синиця. І розвінчений герой пішов геть. Незабаром Том зустрівся з гекельбері Фіном, сином місцевого п'янички. Всі матері в містечку ненавиділи гекельбері і водночас боялися. Бо це був ледащо, поганий, невихований хлопчисько, який не визнавав ніяких законів, і ще тому, що всі діти заздрили йому, були в захваті від нього і намагалися наслідувати його у всьому. Том, як і всі інші хлопці з порядних родин, заздрив Гекельбері, що міг цілий день нічого не робити, і тому теж було суворо заборонено гратися з цим голодранцем, саме тому Том завжди, коли тільки міг, грався з ним. Гекельбері одягався у недоноски з плеча дорослих людей, одяг його всякої пори року цвів різнокольоровими плямами і звисав лахміттям. Брилі його був цілковитою руїною величезних розмірів. Від її криз було відкремсано великий шматок у вигляді півмісяця. Його куртка в ті рідкі дні, коли він її одягав, доходила аж до п'ят, і задні гудзики містилися значно нижче спини. Штани висіли на одній підтяжці. І ззаду теліпалася величезним порожнім мішком, а внизу хльоскали по грязюці, коли він їх забував підкачати. Гекельбері був вільний птах, блукав, де йому хотілося. В хорошу годину він ночував десь на чужому ганку, а в дощову в порожніх діжках. Йому не треба було ходити ні до школи, ні до церкви, йому нікого було слухатися. Над ним не було господаря. Він міг ловити рибу чи купатися, коли іде йому заманеться. І сидіти в воді, скільки йому хочеться, ніхто не забороняв йому битися, лягав спати він, коли хотів. Навесні він перший з усіх хлопців починав ходити босий, а восени взувався останній. Йому не треба було ні митися, ні одягати чисту білизну, а лаятися він умів напрочуд. Одне слово, цей хлопець мав усе, що надає ціну життю. Так думали всі вимучені, скуті по руках і ногах добре виховані хлопці з порядних родин у містечку. Том привітав романтичного волоцюгу Агов, гекельборі, здоров. Здоров і ти, коли хочеш. Що це таке в тебе? Дохла кішка. Дай подивитися, геку, Адже зовсім уже заклякла. Де ти її взяв? Купив у одного у хлопця. Скільки заплатив. Синій квиток і бичачий пузир, що я поцупив на різниці. Де ти дістав синій квиток? Купив у Бена Роджерса два тижні тому за батіжок. Слухай, геку, а на що годиться дохла кішка? На що годиться? Або родавки виводити. Та ну, я знаю кращий засіб. Б'юсь об заклад не знаєш. Що це за засіб? Гнила вода. Гнила вода, нічого вона не варта, твоя гнила вода. Нічого не варта, а ти її коли-небудь пробував? Ні, я не пробував, а Боб танер той пробував. А хто тобі сказав? Та бачиш, він казав Джефу від Тетчеру, а Джеф казав Джоні Беккеру, а Джоні казав Джиму Голмсу, а Джим казав Бену Роджерсу, а Бен казав одному негрові, а негр сказав мені от і знаю. Ну, і що з того, всі вони брешуть. Принаймні всі, крім негра, його я не знаю, нісенітниця. Тепер ти мені скажи, геку, як боб танер робив це. А так, а він узяв та й засунув руку в гнилий пень, де була дощова вода. Вдень? А то ж». І лицем стояв до пня? Ага, начебто так. І казав він щось при цьому? Мабуть, не знаю. Ага. Ще захотів виводити бородавки гнилою водою, коли берешся за діло таким безглуздим способом. Ні, так нічого доброго не зробиш. Треба піти самому в гущавину лісу, подивитися, де там є пень з гнилою водою, і саме опівночі стати спиною до пня, сунути руку в воду і сказати Ячмінь, зерно, ячмінь зерно, розмились мукою, гнилі води, гнилі води, візьміть бородавки з собою. А потім, заплющивши очі, швиденько відійди на одинадцять кроків, поверни стричі навкруги і йди додому, і нікому нічого не кажи, бо коли скажеш, усі чари зникнуть. Так, це схоже на правду, тільки боб танер він робив не так. Та певно, що не так, і тому з усіх хлопців у містечку в нього бородвок найбільше. А коли б він знав, як поводитися з гнилою водою, у нього не було б жодної бородавки. Я сам їх тисячі вивів в своїх рук таким побитом, геку. У мене їх було дуже багато, бо я граюся частенько з жабами, а то я ще виводжу їх гороховим стручком. Справді, стручком добре, я теж так робив. Та ну, а як же ти виводив стручком? Береш стручок, вилущуєш горох, потім ріжеш бородовку, щоб показалася кров, капаєш кров'ю на половинку стручка, потім копаєш ямку і закопуєш цю половинку на перехресті до ріг». Рівно опівночі на молодику, а другу половинку спалюєш. Розумієш, та половинка, на якій кров буде весь час притягувати другу, а кров тягне до себе бородавку, від чого вона і зникає дуже скоро. Воно то так, геку, тільки коли закопуєш, треба ще примовляти. Стручок в яму бородавку, геть з руки, і назад не вертайся. Так буде краще. Джо Гарпер теж так робить, а він знаєш, де тільки не був, навіть до самого кунвіля доїжджав. Ну, а як же ти виводиш їх дохлою кішкою? А ось як. Візьми кішку і йди з нею на кладовище, у таке місце, де поховано якусь злу людину. І ось опівночі прийде чорт, а може, й два-три, але ти їх не побачиш, тільки почуєш, ніби шум вітру. А може, почуєш, як вони розмовлятимуть. І коли вони потягнуть чолов'ягу геть, жбурни їм кішку навздогін і приказуй Чорт за мертвяком, кіт за чортом, бородавки за котом, геть від мене всі разом. Від цього всяка бородавка зійде. Схоже на діло. Ти коли-небудь пробував це геку? Ні, але мені стара Гобкін сказала. Ну, тоді воно таки так, бо кажуть, що вона відьма. Е, кажуть, я напевне знаю. Вона батькові наврочила. Батько це сам мені говорив. Якось він іде і бачить, що вона на нього чортів привертає. Так він схопив каменюку та в неї, але не влучив. І що ж ти думаєш? Цієї самої ночі він скотився з покрівлі, де спав п'яний, і зламав собі руку. Ото страх, та як же він довідався, що вона чортів привертає. Ну, Оте ще. Батько казав, що про це довідатись дуже легко. Коли хтось на тебе витріщає очі та ще й буркоче щось, то, значить, наврочити хоче. Бо коли відьма буркоче, то це вона читає молитву, навпаки, задом наперед, розумієш? Слухай, геку, коли ти будеш пробувати з кішкою? я й ночі, на мою думку, чорти напевно прийдуть цієї ночі по старого Вільямса. То його ж іще в суботу поховали, геку. Вони, мабуть, уже вкрали його в суботу вночі. Та що ти кажеш? Як же вони могли його вкрасти до півночі? А у півночі вже була неділя, у неділю чорти не дуже люблять шльондрати по землі. Це правда, про це я не подумав. Можна й мені з тобою? Звичайно, якщо не боїшся. Боюсь, отакої. Ти нявкнеш під вікном? Добре, а ти някне у відповідь, якщо тобі можна буде вийти. А то минулого разу я доти нявкав під вікнами, поки старий гаїс почав жбурляти в мене каменюк і кричати Чорти б побрали б цю кішку. Я йому за це вибив шибку цеглиною, тільки ти про це ані телень. «Гаразд. Тієї ночі я не міг нявкнути у відповідь, бо тітка за мною стежила. Але тепер я таки нявкну. Слухай, геку, що це в тебе таке? Нічого особливого, кліщ. Де ти його взяв? А, в лісі. Що візьмеш за нього? Не знаю. Я його не збираюся продавати. Як знаєш, ти кліщ такий манюсінький». А ну, ще пак. Чужого кліща кожен може лаяти, а я ним задоволений. Для мене це цей добрий. То кліщів у лісі до чорта, я б їх тисячу назбирав, коли б схотів. Так чого ж ти їх не назбираєш? Ага, сам знаєш, що тобі не вдасться. Скажу я тобі, що цей кліщ дуже ранній. Це перший кліщ, якого я бачив цього року. Слухай, геку, я тобі дам за нього свій зуб. Покажи. Том дістав папірець і обережно розгорнув. Гекельбері уважно оглянув зуб. Спокуса була дуже велика. Нарешті він спитав Справжній? Том підняв верхню губу і показав порожнє місце. Гаразд, сказав гекельбері. Знач по руках. Том поклав кліща в коробочку з під пістонів, де ще недавно був ув'язнений жук, і хлопці розійшлися, причому кожен почував себе багатшим, ніж перед цим. Дійшовши до дерев'яного будинку, де містилася школа, Том швидко ввійшов з виглядом людини, яка сумлінно поспішала на урок. Повісив капелюха на гвіздок і з діловитим виглядом квапливо сів на лаву. Учитель, який сидів, як на троні, на високому плетеному кріслі, Мирно куняв, заколисаний гудінням учнів. Поява Тома розбудила його. Томасе Сойере!» Том знав, що коли вчитель називає його повним ім'ям, це не віщує нічого доброго. Сер, іди сюди. Ну, сер, чому це ви знову спізнилися? Том уже ладен був збрехати щось, коли раптом побачив дві довгі золотисті коси, які він одразу пізнав завдяки електричному струмові кохання. Він побачив, що єдине вільне місце в тій половині класу, де сиділи дівчата, було біля неї, і миттю відповів: Я зупинився на вулиці поговорити з гекельбері Фіном. Учитель скам'янів від здивування. Він безпорадно втупився в Тома. Гудіння змовкло. Учні запитували себе, чи не з'їхав з глузду цей відчайдушний хлопець. Нарешті вчитель сказав, Ти що робив? Зупинився на вулиці, поговорити з гекельбери Фіном. Помилитися в значенні цих слів було неможливо. Томасе Сойере, це найдивовижніше визнання, що я коли-небудь чув. За таку зухвалість лінійки мало. Знімайте куртку. Рука вчителя працювала, поки не втомилась. Запас різок помітно поменшав. Потім учитель наказав: Тепер, сер, ідіть і сідайте з дівчатками, і хай це буде для вас застереженням. Сміх, що чувся в класі, трохи ніби збентежив хлопця. Але це тільки здавалося. Насправді його більше бентежила близькість до свого незнаного божества і несподіване щастя, яке йому випало. Він сів на краєчок соснової лави, дівчинка задерла носа і відсунулася. Усі довкола моргали, шепотіли, хихотіли, але Том сидів смирно, спершися на довгу низьку парту, і нібито старанно читав. Помалу на нього перестали звертати увагу, і клас знов наповнився звичайним гудінням. Тоді хлопець почав нишком поглядати на сусідку. Та помітила це, скребила рот і на хвилину повернулася до нього спиною. Коли ж вона знов обернулася до нього, перед нею лежав персик. Вона відсунула його. Том тихенько поклав його на те саме місце. Вона знову відсунула, але вже не так вороже. Том терпляче поклав персик знову на те саме місце, і вона залишила його там. Том нашкрябав на грифельній дошці. Будь ласка, візьміть, у мене є ще. Дівчинка прочитала ці слова, але нічого не відповіла. Тоді він почав малювати на дошці, закриваючи свій малюнок лівою рукою. Деякий час дівчинка вдавала, ніби не помічає цього, але потім в ній почала виявлятися людська цікавість. Хлопець малював собі далі, ніби нічого не помічаючи. Дівчинка спробувала подивитись, що він малює, але так, щоб не дуже себе видати. Том знов таки ніби не помітив її цікавості. Нарешті вона здалася і нерішуче прошепотіла. Покажіть мені. Том відкрив частину карикатурного будинку з похилою покрівлею і кільцями диму, що виходив з димаря. Дівчинка так зацікавилася його роботою, що забула про все на світі. Коли Том закінчив, вона хвилинку дивилася, потім прошепотіла Ох, чудово! Тепер намалюйте людину. Художник поставив на подвір'я перед будинком людину. Схожу на підйомний кран і таку високу, що вона могла б переступити через будинок. Але дівчинка не була занадто вибаглива. Як гарно, тепер намалюйте мене поруч. Том намалював пісковий годинник, приробив до нього зверху круглий місяць, соломіні ручки і ніжки, і в розчепірені пальці вклав величезне віяло. Дівчинка сказала І це дуже красиво. Хотіла б я вміти малювати. Це легко, прошепотів Том. Я вас навчу. Ну, невже коли? На великій перерві. Ви підете додому обідати? Не піду, якщо хочете. Добре, як вас звуть? Бекі Тетчер. а вас? Ага, я знаю. Томас Соєр. Мене так звуть перед тим, як карають. Коли я добре поводжуся, мене звуть просто Том. Ви звіть мене Томом, гаразд? Гаразд. Том знову почав щось писати на дошці, ховаючи слова від Беккі. але тепер вона вже не відсувалась, а просила показати їй. Том казав: Там нічого нема. Ні, є ні, нема, та вам і дивитися не хочеться. Ні, хочеться, слово честі, хочеться. Будь ласка, покажіть. Ви кому небудь скажете? Ні, не скажу. Слово честі, слово честі не скажу. Нікому в світі не скажете до самої смерті. Ні, ніколи нікому не скажу, а тепер покажіть. Та ви ж зовсім не хочете. Якщо ви такі вперті, Томе, я все одно побачу. І вона поклала свою маленьку ручку на його руку. Почалась боротьба. Том удавав, ніби чинить серйозний опір, але поволі відводив свою руку і нарешті розкрились такі слова Я вас люблю. Ах, ви поганий хлопчисько. дівчинка боляче вдарила його по руці. Але почервоніла і було видно, що їй приємно. Саме цієї миті хлопець відчув, що хтось міцно схопив його за вухо і поволі піднімає з лави. У такий спосіб його було проведено через увесь клас на своє місце під загальний нестримний сміх. Потім учитель протягом кількох жахливих хвилин постояв над ним, не кажучи ні слова, і нарешті так само тихо рушив на свій трон. Та, хоча вухо у Тома боліло, Серце його було сповнене радістю. Коли учні заспокоїлися, Том зробив чесну спробу вчитися, але він був занадто зворушений. На уроці читання він збивався і плутав слова, на географії обертав озера в гори, гори в річки, а річки в материки, аж поки в світі знову не запанував первісний хаос. На уроці правопису Том так калічив найпростіші слова, що у нього відібрали олов'яний жетон. Який він носив з великою гордістю протягом кількох місяців. Розділ сьомий Перегони КЛІща і розбите СЕРце. Що більше намагався Том зосередити увагу на книжці, то більше розбігалися його думки. Нарешті він зітхнув і, позіхнувши, залишив ці спроби. Йому здавалося, що велика перерва ніколи не настане. Було душно, жодного повіву вітру не відчувалось. З усіх снотворних днів це був найснотворніший. Одноманітне бурмутіння 25 школярів, що зобрили, навівало дрімоту, ніби гудіння бджіл. Зелені схили Кардівської гори лежали в тремтячому серпанку спеки. У небі ліниво ширяли кілька птахів, крім них, не було видно ніяких інших живих істот, крім хіба що двох-трьох корів, та й ті спали. Том усім серцем прагнув волі знайти що небудь цікаве, щоб якось згаяти нудний час. Він засунув руку в кишеню, і лице його осяяла невимовна радість. Він нишком дістав із кишені коробочку, витяг звідти кліща і поклав на довгу плескату парту. Комаха, мабуть, теж в цю хвилину пройнялася вдячністю, але завчасно, бо тільки но вона почала тікати, як Том завернув її шпилькою назад. І примусив повсти в іншому напрямі. Поруч Тома сидів приятель і друг його, страждаючи так само, як і Том. Він з глибокою вдячністю вхопився за нову забавку цього друга звали Джо Гарпер. Хлопці дружили цілий тиждень, а в суботу спільно воювали, як вороги. Джо витяг шпильку з куртки і почав допомагати другові муштрувати полоненого кліща. Обидва дедалі більше захоплювалися цим спортом. Нарешті Том заявив, що вони тільки заважають один одному і жоден не дістає цілковитого задоволення від кліща. Тому він поклав на парту грифельну дошку Джо Гарпера і провів посередині риску згори донизу. до низу. А тепер, сказав він, умовимось так поки кліщ буде на твоїм боці, ганяй його скільки завгодно, а я його не чіпатиму. А коли ти його випустиш і він утече на мій бік, то ти його не чіпай, поки він од мене не втече. Гораз, починай, пускай його. Незабаром кліщ утік від Тома і перейшов екватор. Тоді за нього взявся Джо. Кліщ знов кинувся тікати і знову опинився у Томових володіннях. Ці переходи повторялися досить часто. Поки один хлопець ганяв кліща, захоплений такою цікавою роботою, другий з не меншою цікавістю стежив за ним. Дві голови схилилися над дошкою, і дві душі умерли для всього іншого на світі. Нарешті, щастя, нібито остаточно перейшло на бік Джо. Кліщ, збуджений, і стрибожений не менш ніж самі хлопці, кидався туди й сюди. Але щоразу, коли перемога була, так би мовити, в руках Тома, і пальці його рвалися до комахи, шпилька Джо невблаганно завертала кліща назад. Нарешті Том не стерпів. Спокуса була занадто велика. Він простяг руку і почав підштовхувати кліща в свій бік. Вмить Джо розсердився. Томи! сказав він, не чіпай його. Я тільки хочу підігнати його трохи, Джо. Ні, сер, це нечесно. Дайте йому спокій. То я не збираюся довго ганяти. Дайте йому спокій, кажуть вам. Не хочу. Ти не маєш права його чіпати, він на моєму боці. Слухай, Джо Гарпер, чий це кліщ? Байдуже мені чий він, він на моєму боці, і ти не смієш чіпати його. Як то не смієш? Це мій кліщ. Я можу робити з ним все, що захочу. Раптом страшний удар прута впав Томові на плечі. Другий такий самий удар упав на плечі Джо. Протягом двох хвилин учитель найретельніше вибивав пили з їхніх курток, і весь клас радів і сміявся. Хлопці були занадто захоплені своєю забавкою і не помітили, що незадовго перед тим в класі раптом запала тиша, бо вчитель навшпинках пройшов через кімнату і зупинився над ними. Він досить довго спостерігав їхню гру. Аж поки не вніс у неї деяку різноманітність. Коли нарешті пробило дванадцять і настала велика перерва, Том підбіг до Течер і прошепотів їй на вухо. Надінь капелюшок і зробив вигляд, що йдеш додому, а коли дійдеш дорогу, почекай, поки всі пройдуть, заверни в провулок і повертайся сюди. Я піду іншою дорогою і теж скоро буду тут. Таким чином, Том вийшов із школи з однією групою школярів, Беккі з іншою. Трохи згодом вони зустрілись на дальньому кінці провулку і повернулись до спорожнілої школи. Вони сіли поруч, поклавши перед собою грифельну дошку. Том дав Бекі грифель і, водячи її рукою, намалював ще один такий самий чудовий будинок. Коли інтерес до мистецтва ледь ледь ослаб, вони почали розмовляти. Том був безмірно щасливий. Ти любиш пацюків? спитав він. Ой, ненавиджу. І я теж, коли вони живі. Але я питаю про дохлих надіти йому тузочок на шию і вертіти круг голови. Ні, я пацюків взагалі не дуже люблю. Ось що я люблю жувати гумку. Шкода, що в мене нема. Справді, у мене є трошки, я дам тобі пожувати, тільки ти потім віддай. Це було приємно, і вони почали жувати по черзі, дригаючи ногами від надмірного задоволення. Ти була коли небудь в цирку? Так, і тато обіцяв узяти мене туди ще раз, якщо я буду хороша. Я був у цирку три-чотири рази, багато разів. Церква просто дурниця в порівнянні з ним. У цирку весь час показують щось нове, я, коли виросту, буду клоуном у цирку. Правда, он добре, вони всі такі милі, строкаті. Ага, то ще й купу грошей загрібають. Бен каже по долару в день. Слухай, Бекі, ти була коли-небудь заручена? Що це значить? Ну, заручена, щоб заміж вийти. Ні. А хотіла б? Чого ж не знаю, а як це робиться? Ти просто кажеш хлопцю, що ніколи ні за кого не підеш, крім нього. Розумієш, ніколи, ніколи, ніколи. І потім ви цілуєтесь, от і все. Це кожен може зробити? Цілуємося? А навіщо цілуватися? Ну, для того, щоб ну так уже ведеться, всі так роблять. Всі? Отож, усі закохані. Ти пам'ятаєш, що я написав на дошці? Так, так. Що ж, не скажу. То, може, я скажу тобі? Так, тільки коли-небудь іншим разом. Ні, тепер, ні, не треба завтра. Ні, ні, тепер Беки. Я тихенько, я шепну тобі на вухо. Бачачи, що Беки вагається, Том прийняв її мовчання за згоду, приклав губи до самого її вуха і ніжно повторив їй свої попередні слова. Потім додав. Тепер ти мені шепни те саме. Вона довго вагалася і нарешті попросила. Одвернись, щоб не бачити мене. Тоді я скажу тільки ти нікому не розказуй. Чуєш, Томе, нікому, не розкажеш, правда? Ні, ні, я нікому не скажу, будь певна. Ну, Бекі!» Він одвернувся, а вона так близько нахилилася до його вуха, що від її подиху затріпотіло його хвилясте волосся, і прошепотіла соромливо. Я вас люблю. Потім скочила і почала бігати навколо лав і парт, рятуючись від Тома, що гнався за нею. Потім забилась у куток і закрила обличчя білим фартушком. Том схопив її за шию і почав умовляти Ну, Бекі, тепер уже все скінчено, тільки поцілуватися. Тут нема нічого страшного, це пусте. Ну, будь ласка, Бекі. І він шарпав її за фартушок і за руки. Мало помалу вона здалась, опустила руки і підставила йому обличчя, зашаріла від довгої боротьби. А Том поцілував її в червоні губки і сказав Ну, от і все, Бекі, тепер ти вже нікого не повинна любити, крім мене, і ні за кого, крім мене не виходити заміж. Ніколи, ніколи. Ти обіцяєш? Так, я нікого не буду любити Тома, крім тебе, і ні за кого іншого не піду заміж, і ти, гляди, ні на кому не женись, тільки на мені. Звичайно, як же, така умова. І до школи, і зі школи ти повинна йти зі мною, якщо за нами не будуть стежити. І в танцях вибирай мене, а я тебе вибиратиму, так завжди роблять женихи наречена. Чудово, ніколи не чула про це. Це страшенно весело, коли ми з Емі Лоренс... Широко розкриті очі Беки течер сказали Томові, що він ляпнув зайва, і хлопець зніяковів. О, Томе, то я вже не перша, з ким ти був заручений, дівчинка заплакала. плакати, бекі. Я не люблю її більше. Ні, Томе, ти любиш. Ти сам знаєш, що любиш. Том намагався обійняти її за шию, але вона відштовхнула його, повернулась обличчям до стіни і плакала далі. Том почав умовляти її, називав ласкавими іменами і повторив свою спробу, але вона знов одібхнула його. Тоді в ньому прокинулась гордість. Він попрямував до дверей і вийшов на вулицю, збентежений і стривожений. Зупинився і час від часу поглядав на двері, сподіваючись, що Бекі ось-ось одумається і вийде слідом за ним на ганок. Але вона не виходила. Тому відстало дуже сумно, адже він справді винний. Йому було важко примусити себе зробити перший крок до примирення. Але він поборов гордість і війшов у клас. Бекі все ще стояла в кутку і плакала, повернувшись лицем до стіни. Втома защеміло серце. Він підійшов до неї і постояв трохи, не знаючи, що почати. Бекі, промовив він несміло, я і знати нікого не хочу, крім тебе. Жодної відповіді, самі лише схлипування. Бекі. прохальним голосом. Бекі, ну скажи щось. Знову схлипування. Тоді Том витягнув найкращу свою дорогоцінність, мідну кульку від камінної решітки і, простягнувши її так, щоб Бекі могла бачити, сказав: Ну, Бекі, будь ласка, ну хочеш, я тобі подарую оце? Вона відштовхнула його руку, кулька впала і покотилася по підлозі. Тоді Том вийшов на вулицю і вирішив піти, куди очі світять, і цього дня не повертатися до школи. Бекі раптом запідозрила щось недобре, вона кинулась до дверей, Тома не було видно. Вона побігла навколо дому, сподіваючись знайти його на майданчику для ігор, але його не було і там. Тоді вона почала його кликати: Томе, Томе, вернись! Вона дослухалась, але відповіді не було. Байкі залишилась без товариша. Кругом усе було тихо й пусто. Вона сіла і знову заплакала. Вона почувала себе винною. Тим часом знову почали збиратися школярі. Треба було затаїти своє горе. Втихомирити своє розбите серце і взяти на плечі тягар довгих, виснажливих, тужних післяобідніх уроків. У неї ще не було подруги, і їй ні з ким було розділити свій сум. Далі буде. Дякую вам за ваші вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.